З нагоди Дня туризму, який у світі відзначають 27 вересня, управління туризму та курортів Закарпатської ОВА спільно з музеями області проводить акцію «Вільні години». Починаючи з 97 року, в Україні святкують Всесвітній день туризму. Цього року, звичайно, не на часі проводити якісь великі заходи, фестивалі в рамках святкування, тому всі провідні музеї Закарпатської області, такі як Мукачівський замок, архітектури та побуту, Колочава, музей Арделі, долучився до даної акції, і ми вирішили спільно з департаментом туризму Закарпатської державної адміністрації створити 3 години, щоб турист зміг прийти в музеї, подивитися, що саме тут знаходиться, щось, можливо, цікаве для себе. Замок Паланок – головна туристична родзинка міста. Тому чимало закарпатців та гостей краю сьогодні відвідали музей. Хтось тут вперше, дехто з час від часу навідується до однієї з найгарніших будівель Мукачева. Дуже приємно, що за замком доглядають, це видно, він розвивається. Досить приємно, що постійно є люди. Я думаю, що для Паланку це, в принципі, дуже значимо. Та й взагалі, вам хочу сказати, добре, що в такий час є можливість хоч якось відволіктися від цих сьогодення, відвідати такі будівлі. Вже близько 2 років працівники туристичної сфери не відзначають професійне свято з розмахом. Тому цьогоріч вирішили зробити приємне туристам. Я вже втретє приїжджаю в замок Паланок. Цей раз приїхала зі своїми кумами, вони перший раз. Подобається тим, що це наша історія. Нам цікаво подивитися, як жили наші пращури, як вони будували, як вони захищалися. Ми теж живемо під Одесою. Ми приїхали трошечки відпочити. Дякуємо, що ми могли зайти. Нам дуже сподобалося. Дуже така культурна велика цінність подивитись, як жили і угорці, і австрійці в далеку давнину. Цікаво було подивитися на їхні знаряддя праці, на їхній одяг. Дуже вразила мене церква для 3 конфесій. Було цікаво, нам жіночка розказала, та яка там сиділа, екскурсовод великий, дякую, що до якої конфесії ми були вражені цим. Вільні години у замку та ряду інших музеїв тривали з 15 до 18 години включно. Мукачівський замок є найвідвідуванішим замком, і ми з задоволенням чекаємо кожного туриста, кожного громадянина міста, краю нашого. Чекаємо вас, ви побачите тут щось цікаве, якщо візьмете екскурсоводу, дізнаєтеся багато цікавого про історію нашого краю. Тому вас чекаємо, запрошуємо і раді будемо бачитися. До акції долучилися Ужгородський замок та Ужгородський скансен, Закарпатський обласний художній музей імені Йосипа Бокшая, музей «Старе село» у Колочаві та Хуський краєзнавчий музей.